Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас, Санктуарія Матері Божої в Зарваниці. Запрошуємо вас на прекрасне свято 16 липня. Всіх паломників вітаємо, просимо вас про молитву. Молимося за вас зараз тут, на цьому святому місті. І нехай добрий Бог щедро вас благословить. Передаємо вітання всім нашим родичам, знайомим, близьким, друзям. Нехай Матір Божа завжди вами опікується. І з цього святого місця прагнемо вам уділити Божого благословення. Нехай Господь щедро вас обдарує своїми благодатями в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Залишайтеся з Богом і запрошуємо на спільне святкування.